10 секунд до вибуху акустичної торпеди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чуємо акустичне відлуння на першу годину. Щось велике? Екзайл? Заждіть. Це не звуковий образ Екзайла. Це рештки корабля Дізита. Акустичній команді, будьте уважні. Це вже остання. Гарно впорались. Ми взяли гарпунні торпеди з Урбануса. Вони допоможуть нам захопити Екзайл. На що схожа наша ціль? У нього броня як кокон. Екзайл має надзвичайну систему захисту. Будьте максимально обережні. В авангарді полетять третій і четвертий ваншипи. Головним буде перший ваншип під керуванням Тетяни та Алістер. Запитання? Все зрозуміло. Пілот п'ятого Клаус, а навігатор – Діо. Я хочу, щоб летів ти. Що? Чому? Чому я? Я не можу бути в небі, коли там дельфіна. Діо, прошу тебе, нам потрібна твоя допомога. Ти як там, Аль? Я? Що це за страшний шум? Це вибухнула акустична торпеда з Урбануса. Не бійся, все гаразд. Слава небу! Ой, там же пиріг для Діо!
Ми маємо дотримуватися тиші, поки не можна галасувати. Пан Беріан навчає мене пекти пироги. Відгуку немає. Відгуку немає. Постріл наступною торпедою. Відгук не фіксуємо. Як же так? Перший помічнику. У нас є ще 5 пошукових секторів. Зрозуміло. Рухаємося до наступного сектора. Тримаємо максимальну швидкість. Наказ зрозумів. Скільки у нас залишилося акустичних торпед? На 3 постріли. Он як. Упевнений, ми його знайдемо, ваша величність. Вірю у це. Зіграємо? Не маю настрою. Тиждень твого народження завершується завтра. Коли все пройде, знак на його чолі зникне. Сподіваюся, що так і буде. Це ти схилив імператрицю Анаторії до думки, що пан Діо мусить битися разом із вами? Він має чимось займатися, аби дурні думки не лізли в голову. Не палечу. Наш спадкоємець досі не з'явився? За ним відправили цикаду, владарко. Добре, тоді я можу не турбуватися. Клавдієвий двигун відділяється! Паскудна гільдія! Не панікуй. Ми сядемо аварійно. Ти знаєш, що куряче м'ясо дуже смачне? Ти дикун! Тому у тебе і волосся з носа росте. Прокляття! Вони просто полетіли. І вся команда загинула. Не можна ж так помирати. На борту солдати, що були у багатьох боях. Ми втратили вже 5 кораблів через вилучення головних двигунів. І ще 2 з вашого боку. Вважаю, що треба негайно починати операцію з захоплення. Операція має розпочатися о 4-й ранку 13-го числа. Коли в гільдії буде церемонія присяги. Хочете сказати, що до того часу ми маємо сидіти, склавши руки, і дивитися, як нищать наші кораблі? Уся увага гільдії має зосередитися на церемонії. Лише тоді ми маємо шанс перемогти. Тоді будемо чекати. Дякую за витримку. Можна увійти? Чим я можу прислужитися малій красуні? Діо тут? Діо, йди на до нас на хвильку. Підводься, ходімо. Не тягни мене. До прибуття у наступну точку залишилося 10 хвилин. Відстань до Урбануса 300 метрів. Вітер дуже сильний. Не допустіть зіткнення. Зрозумів. Приготуйтеся слухати відлуння. Діо, іди сюди. Як же ж тут темно? Ой! Що ти тут? Вітаємо тебе зі святом! Навіть у мешканців гільдії є дні народження. Ця пляшка збережена саме для такої нагоди. Що? А Діо хіба п'є спиртне? Тоді ми самі її знищимо. Ось, це твій подарунок. Чому ти мені щось даруєш? Я не в захваті від мешканців гільдії, але тепер ти один із нас. Ой, і ще це. Це тобі від мене. Тримай, це дуже смачна вода. Пригощайся. Дякую вам. Візьми. Трохи подряпані, але теж подарунок. Імельмане. Святковий пиріг. Скуштуй, Діо.
Щось не так, Діо? Та ні. Як тобі? Дивовижно! Просто неймовірно! Наливай до краю. Це справді дуже смачно. Залиши нам трішки. Звісно, пийте. Усі такі радісні. Так. Ви так весело святкуєте свої свята народження. Заздрю вам. Діо, пробач за той день. Я не знала, що ти ненавидиш квіти. Квіти тут ні до чого, маленька. Чого засумували? Це ж свято! І цей день треба прожити як останній. Розпочинаємо акустичний пошук. Цілковита тиша на кораблі. Гаразд. Вечірка стає безшумною. Запуск акустичної торпеди. Запуск! Нумо, покажися, екзайле! Це твій день народження. Щастя тобі. Ти чого? Згадав вітальну пісеньку? Народився і живеш, та коли-небудь помреш. Є відлуння! Ціль перебуває на мінус 15. Відстань 18 тисяч. Скорочується. Двигуни на повну потужність. Відхилення ліворуч на 15 градусів. Розпізнайте акустичний образ. Порівнюю. Відлуння двигунів об'єкта ідентичні із записом. Це екзайл. Цей звук... Він не наче биття серця. Ласто екзайл. Ласто екзайл. Раз, два, три, будьмо. Це твій день народження. Щастя тобі. Народився і живеш, та коли-небудь помреш. Вітаємо, вітаємо! Наші вітання, Діо! Як мені добре! Як же я хочу, щоб наші свята народження були такі самі! Виходимо з безшумного режиму. Готуємося до захоплення екзайлу. Команді зайняти бойові пости. Дочекалися! Нарешті ми це зробимо! Рушили! Що застиг як стовп? П'ятий, навігаторе. Але ж... Тримай курс на ангар! Люсіоло, мені дали завдання. Що мені у такому разі казати у відповіді? Кажіть, слухаюсь, пане Діо. Тоді слухаюсь. Маестро Дельфіно. Є ймовірність, що пан Діо піднявся на рівень Грандстриму на борту непідконтрольного нам корабля. Приведіть його до мене негайно. Буде виконано, владарко. Можливо, Люсіола насмілиться стати вам на заваді. Хай спробує. Ти не маєш жалю, Цикадо. Навіть до рідних. Не думав, що екзайл насправді існує. А що він таке? Я чув, що це військовий корабель неймовірних розмірів. А я чув, ніби це щось живе, але більше задок для ремонту. Хлопці казали, що в ньому спочивають боги, які створили світ. Якщо його відчинити, світ у гайки. А що відомо про це нашому високородному приятелю? Щиро кажучи, не дуже багато. Дельфіна завжди казала, що це не моя справа. Ітане, досить байдикувати. Випускай перший ваншип. Слухаюсь. З поверненням. Рада, що ми знову полетимо разом. Моє життя у твоїх руках. Клаус підкорить небо. Як і ти колись. Альвіс забери. Що? Так. Нам не потрібна маневреність. Важлива потужність двигуна. Досить? Чи ще? Додавай, додавай. Якщо не підтягнути ще, ми не втримаємось. Що, не зрозуміло? Прокляття! Цей хлопець з гільдії поводиться як павич. До слів Діо варто дослухатися. Він найбільше з усіх нас знає про Грандстрим. Я непокоюся за тебе, Клаусе. Шкода, що ми летимо не разом. Так, але я вірю, що одного дня ми полетимо туди удвох. Полетите?
Як думатимеш про таке повсякчас, точно не повернешся. Там назовні сила вітру досягла 120 вузлів. 120 вузлів? Один непевний рух і нас закрутить. А якщо тро заплутається, це вірна смерть. Клаусе, ти певен, що варто так ризикувати? Якщо робитимете, що я скажу, все буде гаразд. Слухай мене! Якщо вже сидиш на місці навігатора, то маєш бути кращим за мене. Ну, я... Слухаюсь! Авангардній групі на злет. Випускаємо! Третій ванши пошкоджений. Повертаємо його на борт негайно. Клаусе, не ризикуй даремно. Клаусе, треба зберігати спокій. Я точно знаю, що він чудовий пілот. Альвіс, підійди. Маю до тебе прохання. Є дещо, що можеш зробити лише ти. Лише я можу зробити. Трос п'ятого ваншипа закріплений. Трос першого ваншипа закріплений. Злет дозволяю. Перший і п'ятий, на злет. Вас зрозуміли. Уперед. Слухаюсь. Клаусе. Ми усі віримо в нього. Це Грандстрим. Літаки гільдії таких неймовірних відчуттів не подарують. Не борися з вітровим потоком. Осідлай течію. П'ятий, доповідайте про ваш стан. Ти кажи. Швидкість польоту 135 вузлів. Нас зносить на 15 градусів. Трос почав заплутуватися. Тримайся потоку вітру і крути праворуч. Зрозумів. Неймовірно! І мельбане, ти не перевершений! Пам'ятай, що ми тут не граємось. Сфокусуйся на завданні. Слухаюсь! Видимість на 500 метрів. Напрям до цілі 3-3-5. Кут нахилу мінус 4. Це четвертий ваншип. Здається, ми знайшли екзайл. Підтверджуйте координати. Координати підтверджую. Поза сумнівом, це екзайл. Четвертий. Залишайтеся на позиції до прибуття інших. Слухаюсь. П'ятий ваншип. Ціль на 10-ту годину. Вас відносить потоком. Вітер принесе нас куди треба. Не відволікайте нас. Діо! Щойно екзайл стане нашим, мають бути промовлені містеріуми. Довжини тросу залишилося на 500 метрів. Треба наблизити корабель до цілі. Вас зрозуміли. Наближаємось. 15 градусів ліворуч. Максимальна швидкість. Повідомте Урбанус. Вас зрозуміли. Максимальна швидкість. Прискорюємось. Даю максимальну швидкість. Що таке? Упевнений, що можна залишати Діо без контролю? Він має жити своїм розумом. Так, зрештою, це було його бажання вийти назовні. Що з тобою? На тобі лиця нема. Ти мій мельман! Так швидко вчися! Екзайл зовсім поряд. Летіть обережно. Попереду турбулентність. Бачимо четвертого. Перед нами екзайл. Ми теж тут! Розпочинаємо наступний етап завдання. Слухаюсь! Величезний. Четвертий і перший. Починайте зближення. Вас зрозуміла. Вас зрозумів. Випускаємо торпеду. Торпеда відскочила від броні! Доповідаю, четвертий ваншип втрачено. Екзайл активував захисну систему. Стережіться! Уже пізно! Ми стали його ціллю! І мельмане! Хай спробує нас дістати! Не забувай, що це не гра! Навряд нам вдасться закріпитися на обшивці. Що ж робити? Це ж очевидно. Треба влучити у місце під кубом. Бачиш отвір? Отвір? Ціль підтверджує. Це перший ваншип. Починаю маневр. Алісо, готуйте торпеду. Слухаюсь. Вогонь!
Не влучили. Тетяно, з вами все гаразд? Так. Перший повертається на базу. Ні, ми маємо забезпечити підтримку. Не хвилюйтесь, ми впораємося самі. Повернутися теж вкрай непросто. Бережіть себе. Тетяно, доповідаю. Перший повертається на борт. Бувайте! Ми все зробимо! Діо, заряджай! Так, слухаюсь. П'ятий починає зближення. Хай щастить! Зроблено! Уперед! Слухаюсь! Хоча б ваншип витримав навантаження! Він витримає, витримає! Просто лети! Вони тут! Діо, стріляй! Зараз! Діо, вперед на повній швидкості! Зрозумів! Нам вдалося, імельмане! Хай дельфіна лютує! Завдання успішно виконане. П'ятий ваншип повертається на корабель. Вони це зробили, командире. Так. Клаусе, підготуйтеся прийняти ваншип на посадку. Слухаюсь. Маємо поговорити. Візьме. Це містеріум. Вантаж теж має бути з тобою. Ти впевнений, що так треба? Так, маю віддячити Маріусу. Усі інші мої борги сплачені. Переходь на Урбанус. Я не збираюся залишати Сільвану. Це твоє рішення. Але більше я не дослухатимуся до імперських наказів. А до порад свого першого помічника? До них так само. Трос закріплений на екзалі. Починайте тягнути! Це твій день народження! Щастя тобі! Народився і живеш, та коли-небудь помреш! Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвента Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору та Шабаранському Тарасу, за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті gwen-maslinka.kyiv.ua. До нових зустрічей! Щастя тобі! Лаві, народився і живеш, та коли-небудь помреш. Що тут трапилося? Сільвана як привид! Лісіола теж зник! Зі мною залишився тільки Імельман! Далі. Епізод 21. Дурак Діо. Ти так довго не повертався додому, що я прийшла по тебе.